Кераміка, картини та скульптура. Вінницький митець Володимир Оврах відкрив персональну виставку своїх робіт, присвячену власному ювілею. 10 лютого художникові виповнилося 60 років. Саме 60 робіт майстер представив в експозиції. Бачила твори Ольга Сольвар. Вінницькому художнику Володимиру Овраху цьогоріч виповнилося 60. З цієї нагоди митець влаштував свою ювілейну виставку. Це ретроспекція моїх основних робіт на протязі 15-20 років. Тут рядом з живописними полотнами, які ви бачите, знаходяться керамічні вироби, потім скульптура у матеріалі бронза, скульптура у матеріалі синтетичне волокно. Талант цього художника дозволяє в рівній мірі у всіх галузях працювати, якби, рівно, талановито і достатньо. Тому що за що він береться, в нього все виходить дуже добре і талановито, і повноцінно. Деяка робота народжується швидко, з одного подиху, а інша робота може зайняти дуже багато часу, разів 2-3 перемальовуєш чи переліплюєш. Ця робота, пейзаж, зветься «Околиці Немирова». Вона в прямому і переносному смислі свіжа. Дійсно, ця картина народилася дуже швидко, десь майже за півдня роботи. Що скульптури, що його живопис, то просто от навіть вітрині картини просто пройти неможливо. Так зупиняєшся і дивишся, не хочеться відходити просто від цих картин. Ну, ви бачите, художник, яка палітра в ньому. Тобто він радується життю і нам намагається передати цю радість в своїх картинах. Для завершення екстер'єру цікавої архітектурної споруди в місті Вінниці галерея «Артшик» Людмила Степанівна Лобушицька замовила таку скульптуру камерного характеру, інтерактивну скульптуру художника. Ну, якщо художника ліпив я, то яка різниця, якого художника ліпив? Ти в даному випадку я виліпив себе, тому це не скромно, але яка різниця, справу, то я не бачу. Лишилася форма, коли ми лили з бронзи. І в даному випадку ви бачите просто копію, тільки вилиту в гіпсі і пофарбовану під бронзу. Цьогоріч Володимир Оврах планує поповнити колекцію з таких бронзових скульптур нашого міста. Він хоче зробити бронзову леді, яку мають встановити в одному із готелів міста Вінниці. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».